створені всі умови, а саме зонування відділу поліції, всіх кімнат, які обладнані цілодобово камерами відеоспостереження. Все, що відбувається в Калиському районному відділі поліції, з 10 листопада фіксують через систему Custody Records, розповідає Тетяна Шкутяк, інспекторка з дотримання прав людини Калиського районного відділу поліції. Поліцейський на місці події у планшетному пристрої відбиває фактичний час затримання особи. Про це бачу чергове і про це вже бачу я, що дана особа доставляється у відділ поліції. Відповідно, особа прибуває в відділ поліції, черговий робить відмітку «прибув». Особа статус доставляється, перебуває в статусі «перебуває у відділі поліції». І це кожен крок з даною особою, воно все фіксується по цій системі, де вказанням часу, хто з нею працював, відповідальна особа за затримання, якого захисника ми повідомили. Систему електронного обліку та фіксування усіх дій у поліцейських відділеннях Custody Records запровадили для забезпечення прав затриманих та працівників поліції, розповідає Тетяна Шкутяк. З її слів, окрім відео, через камери фіксують і звуковий запис. Без звуку, каже, відеофіксація ведеться лише в кімнаті для спілкування з адвокатом та в кімнаті для проведення слідчих дій. Кімната для побачення з захисником, там є відеоспостереження, але відсутній звук, тому що щоб не розголошувати подальшому конфіденційні їхнього спілкування. Затримані, які доставляються в районний відділ поліції, після реєстрації у чергову потрапляють в це перше приміщення. Начальник Калиського райвідділу поліції Сергій Харін показує, де проводять інтерв'ю із затриманими, які відтепер фіксують на веб-камеру. Інтерв'ювання технічними засобами не відбувалося. В нашому підрозділі не було, в штаті не було інспектора з дотримання прав людини. Саме на цьому зараз акцентується увага на забезпеченні прозорості і самого затриманого, і дій поліцейських. Після того, як проведено було інтерв'ювання затриманого, так само тут присідає поліцейський, з ним так само проводиться інтерв'ю. Матеріали відеофіксації інтерв'ю завдяки системі Custody Records зберігатимуть 25 років, каже Сергій Харін. Відео із камер, спостережень в інших приміщеннях та коридорах, пояснює начальник відділу, зберігають щонайменше місяць. Відеозаписи, які фіксуються в приміщеннях, в коридорі та інші обставини, можуть зберігатися більше, ніж визначено нормативним терміном в один місяць, для забезпечення прозорості цієї ситуації та безпековості самого затриманого та дій поліцейських. Таку систему обліку та фіксації процесів у поліцейських відділках, каже Сергій Харін, використовують у країнах Європи. З його слів, на Прикарпатті Калузький та Надвірнянський стали 75-м і 76-м підрозділами поліції в Україні, в яких запрацювала система. Інна Сендецька-Монік, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.